літній період насичений гастролями творчих колективів міста Мукачева. Так, народний фольклорний колектив «Руснаки» міського будинку культури виступав на фестивалі лемківської культури у Польщі, який проходив з 19 по 21 липня у польському містечку Ждиня. Мукачевський драматичний театр в рамках міжнародного проєкту «Мости мистецтв» перебував на творчих гастролях у Литві. Литовські шанувальники театрального мистецтва мали можливість побачити виставу «Князь Курятович». Окрім того, мукачевські театрали брали активну участь у майстер-класах, у круглих столах, у святкуванні традиційного свята моря у місті Клайпед, де достойно представили наше місто над Латорицею. Колективи Центру культури і відпочинку «Паланок» нещодавно повернулися з Німеччини та Австрії. Концертний графік був надзвичайно щільний, але завдяки керівнику Мар'яні Варварцевій та нашим партнерам із Німеччини діти мали можливість не тільки творчо працювати, а й також відпочити. Талановита мукачівка Іванна Решка, яка вже є відомою у нашому місті і не тільки, а й за його межами, взяла активну участь у півфіналі наймасштабнішого та найвідомішого всеукраїнського дитячого фестивалю «Чорноморські ігри». Я хочу відзначити, що цьогоріч взяла рекордна кількість учасників у даному фестивалі – понад 600 дітей з цілої України. Мукачівський історичний музей прийматиме участь у проєкті Європейського Союзу «Смарт-музей. Сучасні форми представлення культурної спадщини». Відповідну партнерську угоду було підписано нещодавно, 24 липня, у замку Паланок. А проєкт стартує з 1 вересня, який об'єднає 6 музеїв Угорщини, Словаччини та України. І невеличкий анонс. У неділю, 4 серпня, Мукачево прийматиме фестиваль «З країни Україну». На мукачевських мешканців нашого міста та гостей чекає насичена, масштабна культурно-мистецька подія. Буде діяти декілька локацій. На учасників фестивалю також чекає відкрита бібліотека, дитячі та юнацькі активні ігри та атракціони. Ну і, звичайно, вечірня програма за участі зірок нашого міста – і естради, які приїздять до нас із України. Плануйте свій час вже, тому що залишилось дуже мало часу. Ми чекаємо на вас.